8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Кількість ворожих атак на сході країни збільшується. За добу 16 обстрілів поранено одного українського військового. Найманці вели вогонь уздовж усієї лінії розмежування. Били з мінометів, зенітних установок, бронетехніки. Уже сьогодні окупанти завдали двох потужних мінометних ударів на Горлівському напрямку. За даними розвідки, протягом останньої доби трьох бойовиків знищено і трьох поранено. Бойовики на окупованих територіях Донбасу примусово проводять медичне обстеження всього чоловічого населення. Про це повідомляє українська розвідка. Окупанти також запровадили систему так званих мобільних призовних пунктів. Хочуть залучити якомога більше місцевих до загонів бойовиків, адже нині жителі окупованих територій під різними приводами відмовляються від участі у бойових діях. До осіб, які ухилятимуться від медичного обстеження, окупаційною владою передбачено застосування репресивних заходів. Так, у випадку затримання таких осіб на блокпосту чи пункті пропуску, їх направлятимуть до так званих органів державної безпеки на перевірку лояльності до російського окупаційного режиму. На Сумщині ліквідували канал постачання товарів із Росії до України. Нелегальним бізнесом займалися четверо українців та один росіянин. Під час затримання правоохоронці виявили 11 машин. 5 із них російської реєстрації, 4 української, 2 автомобілі взагалі без номерних знаків. У цих автівках зловмисники перевозили запчастини, харчі і отрутохімікати. Зараз тривають слідчі дії. В автокатастрофі на Рівненщині загинув найсильніший рукоборець світу – українець Андрій Пушкар. Його колега і товариш Олег Жохов у тяжкому стані. Аварія з відомими українськими спортсменами сталася напередодні на автотрасі Київ-Чоп у Радивилівському районі. Атлети прямували на змагання до Польщі. За інформацією поліції, Олег Жох на «Сітроені» з невідомих поки що причин виїхав на зустрічну смугу і врізався у вантажівку. В авто перебували два спортсмени та 50-річний батько Жоха. Він теж загинув. Андрієві Пушкарю було 33 роки. Він 15 разів ставав чемпіоном світу і стільки ж тріумфував на чемпіонатах Європи з армспорту. 26-річний Олег Жох теж багаторазовий чемпіон світу і Європи. Через снігопад в Україні за добу зафіксована понад 1000 дорожньо-транспортних пригод. Про це повідомив міністр інфраструктури Володимир Омелян. За його словами, третина тих, хто потрапив у ДТП, пересувалися на автівках із літньою гумою. У Києві до поліції надійшло майже 500 повідомлень про аварії на дорогах. Це вчетверо більше, ніж за звичайної погоди. Крім численних ДТП, у столиці напередодні фіксували 10-бальні затори. У поліції водіям радять поки що утриматися від поїздок на далекій відстані. А синоптики прогнозують, наприкінці тижня у Києві знову сніжитиме і температура опуститься нижче нуля. Вимушені канікули і лікування холодом. На Дніпропетровщині опалювальний сезон розпочався частково. Додому спорядили учнів 40 шкіл. А у Кропивницькому в дитячій лікарні 16 градусів тепла. Чому? З'ясовували наші кореспонденти. Із понеділка у майже 20 навчальних закладах Кам'янського через холоднечу вимушені канікули. З понеділка температура в класах в багатьох набагато нижча, це в межах 10-13 градусів. Вчителі з обігрівачами у верхньому одязі працюють над ущільненням шкільної програми, аби учням не довелося через канікули вчитися у вихідні. З протягом додаткових канікул навчання йшло дистанційно, потім буде оптимізація навчально-виховного процесу. Холодні батареї у дошкільних закладах. Приміщення обігрівають електроприладами. На сьогоднішній день у нас 30 дітей. Це зв'язано з тим, що немає опалення. А ті батьки, які працюють, нема з ким дітей залишати вдома, вони приводять до дитячого садочку. Тепловики чітко не кажуть, коли дадуть тепло. Дніпровська ТЕЦ не отримала від «Нафтогазу» лімітів газу. Компанія заборгувала монополісту понад 1 мільярд гривень. На підприємстві пояснюють, заплатити зможуть лише після того, як розрахуються з ними. Ми дуже давно добиваємося отримання номінації, і НАК «Нафтогаз» всіми силами намагається препятствувати цьому процесу. У Кропивницькій дитячій лікарні опалювальний сезон розпочався вчасно, однак температура у приміщеннях 16 градусів. Бачите, яка температура для діток? Пневмонія во всіх. Разве можна от в такому холодильнику сидіти? Всі возмущаються, батьки, всі недовольні, але ніхто нічого не робить. Дітей за можливістю на ніч забирають додому батьки. Тих, що залишаються, медперсонал зігріває як може.
Ну, много электроприборов мы включать не можем, потому что здание старое, электропроводка тоже. Горячая вода есть, бойлеры есть, так что мы можем бутылки с водой греем. Тепло в лікарню постачається централізовано. Та попри теплі батареї все одно холодно. Керівництво каже, все через застарілу тепломережу в закладі. Однак нічого вдіяти не можуть. Приміщення лікарні не належить місту. Його орендують. У мерії про холоднечу в медзакладі дізналися від нашої знімальної групи. За їхніми даними, там допустимі плюс 19. Ну, до цього у нас не було звернень від лікарняних закладів. Ще ми проведемо роботу із теплопостачальною організацією для того, щоб дійсно з'ясувати основні причини. І якщо в Кам'янському діти сподіваються піти до школи вже 19 листопада, то в Кропивницькому маленькі пацієнти і керівництво лікарні готові вкотре просити міськраду вирішити проблему з опаленням. Олена Мандалюк, Олена Бринза, Іван Біленко, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер». На Рівненщині протестують медики. Вони вже 4 місяці без зарплати. Працівникам районної лікарні заборгували 9 мільйонів гривень. На знак протесту медики перекрили дорогу. Чим завершилася акція, розкажуть наші кореспонденти. Міжнародна траса Київ-Чоп поблизу міста Дубно у блокаді. Рух перекрили медики. Лікарі, медсестри та інші працівники Дубинської центральної лікарні вже кілька місяців не отримують зарплату в повному обсязі. Нас обманюють, кажуть, що є гроші, прийшли, але ми на місяць отримуємо по 500-700 гривень вже на протязі цілого року. Довічі людей дотягнули, що не мають люди навіть на хліб дітям, що купити в школу. 3000 санітарка, 3200 медсестра. Дорогу медики перекрили одразу в двох місцях. Аби машини не могли рухатися в об'їзд, люди впродовж 2 годин ходили пішохідними переходами. За цей час по обидва боки утворилися кілометрові затори. Пікетники не пропускали нікого. Дехто з водіїв обурювався, дехто підтримував. Їдьте в Київ, пожалуйста, в Верховну Раду штурмуйте. Причому тут шофер, причому тут люди? А? Я їх на 100% підтримую, їм треба зарплата. Ви готові трошки постояти? Звісно, навіть годину можуть стояти. Приїхали на акцію і районні чиновники. Мітингувальників намагаються заспокоїти. Голова району каже, не розрахувалися, бо у місцевому бюджеті немає грошей. Районний бюджет, оскільки районна лікарня знаходиться на бюджеті, ну, не в змозі витягнути повністю в лікування 83 тисяч жителів, тобто міста і району. Місто Дубно не передає нам кошти медичної субвенції. Мовляє, людей розійтися і керівник лікарні. Запевняє, гроші знайдуть. Обіцяють розкуплення коштів із Києва на області. Область має перерозподілити ці кошти нам на лікарні. Так що до кінця місяця листопада має закрити ці всі місяці. Ввечері медики розблокували трасу, але зупинятися не збираються. І якщо грошей не побачать, готові знову влаштовувати акції. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Кількість жертв пожежі в Каліфорнії зросла до 58. Щонайменше 130 людей вважають зниклими безвісти. Про це повідомляє місцева поліція. Площа займання наразі становить майже 550 квадратних кілометрів. Полум'я знищило близько 8 тисяч будівель. У низці округів Каліфорнії діє режим надзвичайної ситуації. Президент США Дональд Трамп раніше розпорядився надати з федерального бюджету гроші для боротьби зі стихією. Нагадаю, пожежі в Каліфорнії вирують уже тиждень. Їх назвали найбільш руйнівними за всю історію штату. На півночі Італії пожежники провели спецоперацію з порятунку коня. Він втрапив у вузьку траншею на кладовищі у селищі Ловере. Тварина упала на спину і не могла вибратися самотужки. Відвідувачі цвинтаря викликали рятувальників, а вже ті – ветеринари, який зробив коневі заспокійливий укол. Діставали бідолаху за допомогою крана. Спецоперація тривала кілька годин. Жодних ушкоджень тварина не зазнала. У Женеві з молотка підуть прикраси останньої французької королеви Марії Антуанетти. Монархиня вирізнялася надзвичайною любов'ю до розкоші. Колекція її оздоб – одна з найцінніших за історію аукціону. Перед стратою Марія Антуанетта відправила свої коштовності за кордон. Понад 200 років їх приховували від загалу. Серед найдорожчих – намисто із перлів, діамантова перлова підвіска і сережки. Їхня загальна вартість – близько 2,5 мільйонів доларів.
Ну і поки що це все. Більше новин у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.